І все було не так. Спершу було я, що не знало ні неба, ні землі, стиснене в порожнині матері глухими стінами. Я, нестримно шукаючи виходу з власної пустоти, ростучого всередині Всесвіту, щупальцями клітин роздираючи простір, допоки серце не визріло назустріч свободі. А потім усе знову було не так. Був крик злитих воєдино радості і відчаю. Він звався словом. Пульсуючи, боляче роз'єднував небо і землю. Землю і небо долею відмиті народження.